Доброго дня, шановні! Знайшла собі роботу. Серпень місяць, кінець. А у мене, дивіться, обрізаю суцвіття звіробою. Ось воно, подивіться, яке гарненьке. Як кажуть, по-культурному. Тільки квіточки, бджілки. Хто швидше? Я чи бджілка? Бачите, вони тут літають, але багато вже відсвішу, то відсвішу туди. На бережок піде в насіння, щоб розсівалося. А оце квітуючі гілочки. Ну, пишуть 15 сантиметрів, то я тільки зрізую оце квітуюче, бачите? І я думаю, що вони ще зацвітуть. Оце таких два кущики маю звіробою. Ось один обрізала. Він в більш сухому місці, то я не брала це. Ось. І я думаю, зацвіте ще раз.